Доброго ранку, друзі. Продовжимо говорити про спорт у цій порі. І я Ігор Мартиненко. Вітаю вас. 18-й тур Української прем'єр-ліги з футболу розпочинається сьогодні, продовжиться два дні після того в суботу та неділю і стане завершенням календарним футболу в Україні у році 2020. 18-му, тому, що наступний матч у українському чемпіонаті буде аж 23 лютого. Ось така зимова сплячка українського футболу. Отож, сьогодні буде цікавий матч. Сподіваємося на це дербі Донецької області. Маріуполь прийматиме Донецький Шахтар. Тут всі часто нарікають на те, що Маріуполь недостатньо мовляв бореться проти гірників. Ось подивимось на що ж. Можна сподіватися всім сьогодні, але чекаємо на боротьбу. Зрештою. Завтра буде три поєдинки дуже цікавих. Зоря приймає Арсенал Київ, Чорноморець зіграє з Ворсклою. Ворскла вже вилетіла з Ліги Європи. Ну а Динамо продовжить свої виступи навесні в Лізі Європи. І, власне, Динамо буде завершувати рік 2018 поєдинком проти Львівських Карпат у Львові. Карпати, які в кризі перебувають, які в певній кризі. І кияни, тим не менше, Карпати змогли в Києві на Олімпійському ще влітку обіграти Динамо. Це була перша поразка для динамівців у чемпіонаті України цього сезону, які до того спромоглися, скажімо, обіграти Донецький Шахтар і потім програли Карпатам. Тим цікавіше буде саме це протистояння. Ну і завершення туру вже в неділю. Олімпік Донецьк буде приймати Чернігівську десну на Олександрія ФК Львів. Дуже цікаві матчі, холодно, зимно, як і календарно, так і звичайно за температуру. Але тим не менше, одягайтеся тепліше, тому що будемо сумувати за українським футболом два місяці. Ну і звичайно, будьте з нами, тому що спорт буде жити, спорт буде вирувати. Ну а наразі про спорт це все. Я Ігор Мартиненко. Вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Та кажу перемагайте!